Доброго ранку, 7.30. В ефірі каналу «Поділля Центр». Перший інформаційний випуск понеділка, 28 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці поблизу Солопківець виявлено водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами прес-секретаря, люди в ній не травмувалися. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка теж сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиць патрульні не повідомляють. У Хмельницькому на перехресті вулиць Вайсера-Грушевського поліцейські виявили нетверезого водія за кермом. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 39. На службу 102 надійшло 48 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 10 дітей – 4 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Від сьогодні і на 2 тижні призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, за тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона йде на спад, то навчання у школах відновлять. 25 учасників з Хмельницького, Калуша, Києва, Тернополя та Львова долучилися до акції «Доба в Тернополі». Організували акцію, присвячену бою під Крутами, члени спілки української молоді в Україні, повідомляє голова Тернопільського осередку СУН в Україні Леся Голик. 24 години провели учасники в камерах колишнього слідчого ізолятору НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів та репресованих. Акцію «Доба» проводять з 2005 року. Більше розповість наш тернопільський колега Богдан Буденчук. Ульяна Їжик бере участь в акції «Втретє», показує місце, де буде ночувати. Крім того, що ми перебуваємо цілу добу в камері, це ще так легко приноситься поруч з тобою, друзі, але є можливість побути самому в карцері. Ти починаєш задумуватись про речі, які раніше тобі в голову могли навіть не приходити, і починаєш якось краще розуміти історію і, можливо, в'язнів. 15-річна Владислава Білик приїхала з Хмельницького, бере участь в акції вперше. Я приїхала на цю акцію, тому що хотіла відчути те, що відчували наші політв'язні, які боролися за незалежність нашої України. Голова Тернопільського осередку спілки української молоді в Україні Леся Голик готує обід учасникам акції, виконує роль коменданта. Перекуси, вечері, сніданок обмежуємося хлібом, печивом і чаєм. І обід – то такий умовно повноцінна гаряча страва – це гарячі макарони швидкого приготування. По програмі в них будуть виготовлення відзначок, нашивок на однострій або на наплічник з символікою акції. Тобто це буде вишивка з словом «доба», «роком» і «колючим дротом». А після цього вони матимуть ще зустріч з гостем. Це буде людина з гітарою, це Назар Сарабун, який співатиме з учасниками тематичні пісні. Далі ввечері буде перегляд фільму. У сусідній камері учасникам акції про становлення соборності України розповідає ініціатор акції «Доба» історик Святослав Липовецький. Тому це є той будинок, з якого в людей втрачалася будь-яка перспектива. Була група хлопців, які з 48 по 51 рік селі Кошляки на Тернопільщині створили СУМ. І вони теж пройшли через ці камери. Їм було тоді по 15 років, як вони заснували. І через 3 роки, там в основному було по 18-19 років, і вони теж отримали 25 років тюрми і 5 років заслання. Через якісь вишколи, через якісь семінари чи подібні акції, молодь могла це по-іншому проживати, щоб це не був тільки музей, який був би пов'язаний з чимось таким страшним і трагічним, але також, щоб вони цей досвід могли якось переживати і усвідомлювати цінність цієї державності, якої ми сьогодні маємо. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.